На базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Національна поліція України проводить семінар-тренінг для керівників підрозділів превенції Рівненської, Хмельницької, Волинської, Черкаської та Харківської областей, де реалізовується проєкт «Поліцейський офіцер громади». Основна мета цього тренінгу – навчити керівників, як здійснити організацію роботи поліцейських офіцерів громади, які незабаром прийдуть працювати до них в громади, дати ті навички якісного управління, оцінки роботи і підтримати тих поліцейських, які прийдуть до них працювати, первічно, коли вони почнуть працювати в громадах.